Ілон Маск знову оскандалився. Американський підприємець і мільярдер назвав Революцію Гідності в Україні 2014 року переворотом. Про це він написав у своєму Твітері. На цю заяву Маска відреагували у офісі президента. У відповідь радник голови офісу президента Михайло Подоляк порадив маску перестати читати російські газети і додав, що в Україні ніколи не було переворотів, але завжди були вільні люди.